Шановні друзі, шановна спільнота каналу «Мій світ», шановне товариство, це відео є свого роду таким продовженням того відео, яке ми записали з пані Оксаною. І в цьому відео я хочу продовжити ту тему. Тема ця стосується ягі, про яку йшла мова. Там ми піднімали таке питання про цілісність, про повноту цієї ягі, як обов'язкова така умова для того, щоб ця ягія була максимально сприятливою, максимально позитивною, корисною для нашої країни, для всіх нас з вами. Ми там піднімали таке питання, можна визначити одним словом – пурнам, повнота. Стосовно цієї повноти ми зійшлися на тому, що для того, щоб цей принцип цієї повноти був максимально реалізований, нам треба пробудити енергії Божественної Матері. Допоможуть нам реалізувати цей принцип пурнам. Отже, для того, щоб пробудити ці енергії Адішакті, Божественної Матері в нас, ми повинні реалізувати таку річ, яка на санскриті називається Атма Сакшаткар. Що таке Атма Сакшаткар? Слово Атма означає дух, Сакшат – це безпосередня присутність цього духу, і Кар – ну, слово «кар» це можна якби перекласти як «рука» і можна одночасно перекласти як «дія», тобто реалізація. Певна дія для того, щоб цей принцип «атма сакшат» він був проявлений, був реалізований. Одразу я хочу сказати те, що все те, що я буду зараз розповідати, це знання, яке передала цьому світу своїм учням Шріматаджі Нірмала Деві або Шріматаджі Нірмала Шрівастава. Це якби перша така обов'язкова умова для того, щоб далі можна було проявити всі ці енергії, проявити весь цей принцип. Я записую це відео, я одразу хочу сказати, що моя єдина мета – це просто поділитися з вами цим знанням. Ніякої іншої мети у мене немає. Я хочу поділитися цим знанням і хочу, щоб це знання максимально сприятливо реалізувалося під час проведення цієї ягі, про яку йде мова. Тому що ягія, ну як ми вже про це говорили, це дуже серйозна річ, це дуже така серйозна технологія, можна сказати, свідомості. І всі ми люди, і ті, хто будуть виконувати цю ягію, і ті, хто будуть присутніми під час цієї ягії, навіть онлайн, ми всі можемо допускатися якихось помилок. Ми люди, а отже, ми в якійсь мірі ми обмежені істоти, присутність Адішакті. В великій кількості людей через цей протокол Атма Сакшаткар, або його ще називають протокол самореалізації, створює таку ситуацію, що сама Адішакті присутня на цій ягії, і сама Адішакті керує нею, сама Адішакті направляє, сама Адішакті веде. І це дуже важливо, тому що, ну, звісно, якщо ця ягія повністю керується і направляється вищою свідомістю, то тоді вона буде максимально реалізованою, максимально сприятливою для всіх. Отже, що ми будемо з вами робити? Тобто ми з вами трошки попрацюємо. Ваша максимальна увага потрібна. І я ще зазначу таку річ, що дуже потрібне ваше щире бажання саме пізнати істину відносно самого себе. Щире бажання. Це одне із таких вимог, можна сказати. Тобто ми будемо задавати таке питання, поклавши руку на серце, праву руку на серце. Ну, серце мається на увазі з лівої сторони. Ми взагалі будемо працювати по лівій стороні. Це у нас сторона бажання, чистого бажання. А чисте бажання – це бажання пізнати істину, бути реалізованим в духовному сенсі. І ми праву руку положимо на серце, будемо задавати таке питання. О, Божественна Матір! А Божественна Матір, вона вже присутня в нас. Тільки вона присутня в нас, можна так сказати, в такому стані. Ну, веди говорять про те, що якби це такий сплячий стан. Тобто її енергія спить і чекає свого пробудження. І коли ми звертаємося до неї з таким щирим
і чистим бажанням, тоді вона пробуджується. Цей метод розробила сама Шрі Матаджі. Раніше цей метод не був таким простим, він максимально був спрощений для сучасної людини, яка живе в сучасному світі, враховуючи те, що в сучасному світі є свої певні вимоги, свої умови, для того був розроблений цей метод. В стародавні часи отримати атма-сакшаткар або самореалізацію цю було набагато складніше. Набагато складніше. Ну і, звісно, ми маємо розуміти, що всі ті негативні події, які відбуваються в світі, всі ці конфлікти, всі ці такі гарячі точки, де можуть спалахнути війни і так далі, це все свого роду якби такий стимул для нас, щоб частина людства якомога швидше реалізувала цей принцип і в світі було набагато більше проявлена вища свідомість. Не просто така людська обмежена свідомість, а саме вища свідомість. Декілька секунд вашої уваги. Друзі, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо не підписані, то зробіть це вже зараз, адже попереду у нас стільки проєктів, що буде прикро, якщо ви їх прогавите. А, і мало не забув, потрібно активувати дзвіночок сповіщень. Це для того, щоб YouTube надсилав вам звісточку, коли ми випускаємо нове відео. Давайте не будемо багато говорити, а почнемо. Ми кладемо праву руку на серце, можна заплющити очі і щиро, максимально щиро, невинно, так як можна згадати своє дитинство, як дитина звертається до свого батька чи до матері з питанням, поставимо таке питання до Божественної Матері. Матінко, чи правда є те, що я є чистий дух? Чи правда є те, що я є чиста свідомість? Сат-чіт-ананда. Чи правда є те, що я є чиста духовна істота? Максимально щиро запитуємо це. Не поверхнево. Опускаємо нашу руку під ліві ребра. І тут ставимо ще одне запитання. О, Божественна Матінко, чи правда є те, що я сам собі вчитель? О, Божественна Матінко, чи правда є те, що я сам собі вчитель, сам собі майстер, сам собі гуру? Далі ми переміщуємо руку тут же з лівої сторони в пахову ділянку. Тут уже не ставимо питання, а звертаємося з проханням. О, Божественна Матінко, будь ласка, дай мені чисті знання. Цей центр має 6 пелюсток, чакра ця, зображується як лотос з 6 пелюстками. І ми 6 разів просимо про це. О, Божественна Матінко, будь ласка, дай мені чисті божественні знання. О, Божественна Матінко, будь ласка, дай мені чисті божественні знання. О, Божественна Матінко, будь ласка, дай мені чисті божественні знання. Ми зберігаємо цю щирість. Зберігаємо в собі цю невинність, з якою діти звертаються до свого батька чи до матері. Рахувати не обов'язково, я сказав 6 разів, рахувати не обов'язково, просто щоб ви знали, щоб наша увага сильно не розпорошувалася на підрахунок. Наша увага спрямована на ті центри, з якими ми зараз працюємо.
Піднімаємо руку знову вверх, під ребра, там, де в нас вона вже перебувала. І тут ми вже не спитаємо, а стверджуємо. Ми отримали ці чисті знання. Ці чисті знання пробуджуються. Вони пробуджуються дуже тонким таким чином. Ми можемо одразу навіть не відчувати це. Ми просто кладемо. Бо це знання духовної природи. Духовну природу ми ще не завжди відчуваємо, особливо на початку. І ми кладемо руку сюди і тут стверджуємо: матінко, істинно я є, сам собі вчитель. Якщо нам відкриваються чисті божественні знання, то, звісно, ми можемо бути вчителем по відношенню до самого себе. Істинно я є сам собі вчитель. Істинно я є сам собі майстер. Істинно я є сам собі гуру. О, божественна матінко, істинно я сам собі гуру. Ну, орієнтовно, це можна сказати 10 разів тут. 10 пелюсток у цього центру. О, божественна матінко, істинно я є сам собі гуру. Піднімаємо руку вище знову, кладемо її на серце і теж говоримо цю найвищу істину про своє існування. О, божественна матінко, твоєю милістю я є сам собі дух. О, божественна матінко, твоєю милістю я є дух. Я є чиста свідомість. Я є сат-чіт-ананда. Можна так сказати. Я не є тіло. Я не є емоції. Я не є розум. Я не є інтелект. Я чистий дух. У цього центра 12 пелюсток. І тому можна це повторити 12 разів. О, божественна матінко, істинно я є дух. Сат Чітананда. Я не є тіло, я не є розум, я не є емоції, я є чистий дух. Далі ми піднімаємо руку вище, на це місце з лівої сторони, де шия з'єднується з плечем. Голову трошки повертаємо на праву сторону, руку кладемо тут, праву руку кладемо на це місце, і тут говоримо таку річ. О, божественна матінко, оскільки я є чистий дух, я ні в чому не винен. О, божественна матінко, оскільки я є чистий дух, я ні в чому не винен. Цей центр має 16 пелюсток, можна сказати, приблизно 16 разів. Почуття вини не є фактором, який сприяє для духовної еволюції, для духовного розвитку. Через почуття вини нами можуть маніпулювати. Почуття вини шкодить тому, щоб ми відчували радість. Почуття вини шкодить нашому здоров'ю. Почуття вини, яке виникає від наших помилок, не є сприятливим фактором для духовної еволюції. Це треба пам'ятати. О, божественна матінко, я ні в чому не винен. О, божественна матінко, оскільки я є чистий дух, я ні в чому не винен. Всі помилки і почуття вини, яке виникає після них, це наш розум, це наші емоції, наш інтелект, наші нечисті бажання. Дух не має до цього відношення. Оскільки я є чистий дух, я ні в чому не винен. Далі ми піднімаємо руку, кладемо її на лоб, отак от долонею, щоб долоня була на центрі лоба. Притискаємо
і говоримо тут таку річ. Можливо, комусь буде важко говорити цю річ зараз, в ці часи, але ж цей протокол вимагає цього. О Божественна Матінко, я всім все прощаю, в тому числі й самому собі. О Божественна Матінко, я всім все прощаю, в тому числі й самому собі. Тут ми концентруємося на самій енергії прощення. Не треба згадувати якихось людей, якісь обставини. Сама по собі енергія прощення має значення. Енергія, яка допомагає нам розірвати зв'язки з всякими ситуаціями, людьми, подіями негативними. Ця енергія нас звільняє від зв'язку з цими подіями, допомагає нам піднятися в нову реальність. О Божественна Матінко, я всім все прощаю, в тому числі і самому собі. Далі ми трошки закидаємо голову назад і теж оце місто, де наша потилиця, трошки вище шиї самої, от уже де починається голова. Можемо так само долонею масуємо оцю частину так, за рухом годинникової стрілки і говоримо: Божественна Матінко, будь ласка, прости мені всі мої помилки. Будь ласка, прости мені всі мої гріхи. Адішакті настільки сповнена любов'ю, що вона прощає всіх нас. У неї нема ніяких умов для того, щоб вона нас простила. Вона просто прощає. Це просто її природа. І ми це говоримо для того, щоб ми просто відчули її прощення. Щоб ми просто могли відчути її прощення і те, що нам простили всі ці наші помилки, які створені нашим его, нашим розумом, завдяки нашим емоціям там, і так далі. Божественна Матінко, будь ласка, прости мені всі мої помилки. Будь ласка, прости мені всі мої прегрішення. Прости мені, будь ласка, все моє невігластво, всю мою недосконалість. Прости мені, будь ласка. Далі трошки нахиляємо голову вперед і кладемо руку так, щоб у нас саме долоня лежала на місці, яке, ну, дітей називаються цей роднічок або джерельце, да? Джерельце. І робимо такі рухи, як теж за рухом годинникової стрілки. Робимо такі рухи. І тут ми просимо. Робимо, ну, приблизно 7 рухів, можна трошки і більше. От, і просимо: люба Божественна Матінко, будь ласка, дай мені союз з твоєю всепроникаючою енергією божественної любові. О Божественна Матінко, будь ласка, дай мені союз з твоєю енергією божественної любові. Будь ласка, дай мені мою йогу. Слово йога – це і є союз. О Божественна Матінко, будь ласка, дай мені мою йогу. І потім потихеньку починаємо піднімати руку над головою. І уважно прислухаємося до тих відчуттів, які у нас є на долоні, над самою головою, на пальцях. Більше за все на долоні і над головою. Ми повинні до цього підійти як дослідники. Ми досліджуємо цю свою свідомість. Ми трохи вище можемо підняти руку. Хтось може краще відчувати ці вібрації вище, хтось нижче. У кожного може бути трошки по-різному.
І в ідеалі це мають бути прохолодні такі приємні вібрації, як наче такий легкий-легкий бриз. Прохолодний легкий бриз відчувається на долоні, отут на долоні, може трошки на пальцях відчуватися і над головою. Якщо ми відчули такий стан, то це говорить про те, що ця самореалізація відбулася. Ця самореалізація відбулася. Наш дух, він має свою енергію. Ця енергія, вона знаходиться у основі нашого хребта. І там вона називається кундаліні. І коли вона пробуджується, вона починає текти по всьому цьому центральному каналу сушумна наді, піднімається над головою і відбувається те, що ну, фактично, наш дух, котрий ми знаємо, знаходиться в серці, він якби теж піднімається і з'єднується з духом всесвітнім. Атма з'єднується з параматма. Тобто кожен із нас має цей дух, і це є атма. І тоді ми маємо єднання з параматмою, з цим всесвітнім духом, вселенським духом, який сповнений цією енергією божественної любові Адішакті. Можна також послухати ці вібрації лівою рукою теж. Трошки зробити ці кругові рухи над головою і потім послухати ці вібрації. Віддалі обі руки мають відчувати. Є ще один варіант. Ви можете відчувати теплі вібрації, не прохолодні, а теплі. Це трошки гірше. Ну, в якому сенсі? Енергія пробуджується. Енергія пробуджується по-любому, і ви її відчуваєте, вона тече. Але коли є теплі вібрації, або трошки такі можуть бути поколювання на долоні, на пальчиках, це говорить про те, що є якісь забруднення в нашому тонкому тілі, і енергія Адішакті, коли пробуджується в нас, вона очищує. Є якийсь спротив із-за цих забруднень, і цей спротив виражається як такі теплі вібрації або поколювання. Це теж нормально, енергія пробуджується, але це говорить про те, що треба більше працювати над тонким тілом, що є якісь забруднення, якісь блокування в наших енергетичних центрах, чакрах. Може бути ще один варіант, коли людина не відчуває вібрації. Ну, це вже гірший варіант. Тут вихід тільки один: приходити в центр Сахаджа-йоги, розпитувати в школи Сахаджа-йоги і тими методами, які Шиматаджі запропонувала людству, тими методами треба працювати над своїм тонким тілом і очищувати свої енергетичні центри і канали, тому що це більш потужні такі забруднення, і енергія кундаліні отак спонтанно вона зразу піднятися не може із-за цих забруднень. Енергія кундаліні пробуджується, ну, є дуже багато різних книг там і так далі про енергію кундаліні. Я скажу вам те, що говорить Шиматаджі. Енергія кундаліні – це енергія материнської любові до свого творіння. І вона ніколи не нашкодить людині, якщо людина до цього підходить максимально щиро, з таким, от про те, що я говорив, як дитина звертається до своєї матері або до свого батька з якимсь проханням. Вона ніколи не нашкодить. Вона зробить все максимально сприятливо для цієї людини. І вона не пробуджується. Ну, в повній мірі. Коли вона пробуджується в повній мірі, то це, ну, неймовірний екстаз, це дуже сильна йога, можна так сказати, дуже потужний такий, ну, нірвана, фактично. Людина одразу перебуває в цій нірвані. Вона просто в неї із очей тече ця радість, це блаженство. Але цього стану треба ще досягти, тому що наша свідомість ще не готова до цього.
І енергія кундаліні пробуджується дуже м'яко, поступово, та тільки настільки, наскільки ми до цього готові. Настільки, наскільки наша свідомість здатна прийняти її. От. І тому ми просто це відчуваємо як просто прохолодні такі м'які вібрації. От. Оце ви маєте знати. Тобто, ну, поступово з практикою ми можемо входити в набагато більш потужні стани йоги, медитації, цієї єдності. Ну, це все практика. Це все практика, практика, практика. Отже, я розповів вам все це, і я хочу побажати вам всім отримати цю самореалізацію, відчути всі ці вібрації, відчути всю цю божественну милість, так би мовити. Попрактикуйте дома по 17 квітня ці дні весняне Наваратрі. Це чайтра Наваратрі і це дні Божественної Матері. От просто кожного дня попрактикуйте цей протокол. Це така свого роду медитація. По суті, сахаджа-йога медитація, вона полягає в тому, що ми відчуваємо ці вібрації, і просто наша увага вся просто тече туди. Ми медитуємо, відчуваючи ці вібрації, відчуваючи цю божественну присутність, цю з'єднаність. От попрактикуйте дома також в ці дні особливо. Викликайте цей стан у себе цим протоколом. І медитуйте. Медитуйте і просіть Божественну Матір про справедливість, про цей справедливий мир, про перемогу України. Ну, ми знаємо, що ми вкладаємо в цей сенс перемога. Це наша територіальна цілісність і унеможливлення цієї російської агресії далі. Нам не потрібні їхні території, ми просто просимо про нашу територіальну цілісність і унеможливлення цієї агресії зі сторони росіян. Медитуйте, просіть її про це, просіть про свій духовний розвиток, просіть про духовний розвиток нашої країни, просіть про нове духовне майбутнє для нашого народу і для нашої країни. А також я хочу сказати про те, що ви попрактикуєте якийсь певний час, ви потроху будете звикати до цього. І під час цієї яги теж, якщо ви будете приймати участь онлайн, всі ці 30 днів тримайте, от намагайтеся в цьому стані дивитися це. Максимально якби сконцентруйте свої молитви, сконцентруйте їх, просто віддайте їх в своїй кундаліні і піднімайте їх над головою, піднімайте їх в цей простір, де ми відчуваємо ці духовні вібрації. Тоді це забезпечить набагато більш потужний результат всього цього. Тому що все ж таки, я ж кажу, ми всі прості люди і ми всі маємо помилки. Вся ця ягія – це дуже серйозна річ і вона створена, можна так сказати, ця технологія людьми, які жили в древні часи. І ці люди, ну, слід зазначити, що відносно йоги, відносно медитації, вони мали набагато більш потужніші можливості, ніж сучасне людство. Наша вся ця технологічна цивілізація, вона дуже багато втратила в сенсі от своїх оцих здатностей. І ми втратили зв'язок з природою, ми втратили цю цілісність, у нас дуже така фрагментарна увага, її дуже легко порушити, нашу увагу. А все ж таки через цей стан, через цю йогу, під час проведення цієї яги, ми відновлюємо це. І ми маємо надіятися на те, що це може бути набагато більш сприятливим, ніж якби у нас цього не було. Тому я вам бажаю всього найкращого. Будь ласка, практикуйте це. Не віднесіться до цього як до чогось такого, що просто от ви сьогодні побачили і воно пішло. Це дуже серйозна річ. Я ж казав, в древні часи люди дуже багатьма речима жертвували для того, щоб отримати цю йогу, отримати цю самореалізацію. А зараз, в наш сучасний час, вимоги часу підвели нас до того, що нам дається це все просто від божественної любові.
Тобто за це не треба платити, за це не треба чимось розплачуватися, чимось жертвувати. Це просто дається людям, для того, щоб ми могли перейти ту межу, на якій ми знаходимося. І ця межа, як ми знаємо, дуже небезпечна. Тому ще раз кланяюсь вам усім, дякую всім за увагу, до побачення. Україна – переможець! Справжнім дивом може стати молебень за Україну. Підтримавши молебень за посиланням в описі до відео, ви можете стати рушійною силою цього дива. Приєднуйтесь, рідненькі!